Боже, пані, підійдіть до мікрофона, де є мікрофон, пані? У мене зараз два питання, я вам скажу. Добре? Я не можу відповісти вам на таке питання. Зверніться місяця, він визнав слово, привів до нас у будинок Дмитра Дмитровича Тимура і представив як директор цього будинку. Дмитро Дмитрович виступив і сказав, усі питання звертаються до мене. Хто ж такі є? Що ви цей директор цього будинку? У понеділок, у 4 грудня, без ніяких причин, я ось приїхав, взяв Пендерчука, який дітей п'є, дітей обзиває, привів камеру, і причин, обзиває нас, хто він такий є. Тепер 14 грудня, яке несло право закликати там дистанцію на основі чого? Що у нас буде, як сказати, трагедія, діти потруїлися, на якій основі? І вони навіть не хотіли зреєструватися. Таке право є? Нема. А він відбиває гроші. Він сказав, що він нашого директора, я не сказав, сьогодні рано у нас засідання. Про то не знав ніхто. Він сказав такого, як ви бідете на Мусулат, він нас говорив, що це були взяти, а вони забили на квартиру його. Він говорив, а у мене території знали, чи в мене на території інтернату? Ви по мене трохи сорок, і нашому директора, він не відкриває двері, але йому не дають слово. Бо він хоче, на той будинок, там усі мільйони. Батьків про це я знаю, куди це буде. А до нас є. Чому перевірок? У ніс прийшло до нас 20 перевірок, і всі можна не бачити. Діти ходять, діти ходять. Це не є, як у мене. Буде в мене перезаряння селюю, давайте формувати питання. Вони точно будуть на сесії, а хто не буде відповідати? Шановні колеги, хто за внесення питання до порядку денного сесії, прошу вам звернути.